Рио-де-Жанейро, міста футболу, карнавалу та найвідоміших у світі пляжів. З вами Наталія Вишнівська та попереду нас чекає неймовірна подорож Південною Америкою. Перш за все, ми відправились на гору Корковадо, де знаходиться 30-метрова статуя Христу Спасителя, яку визнано одним з нових семи чудес світу. За задумом авторів, Христос благословляє все місто, простягаючи над ним руки. З оглядових майданчиків Корковадо відкривається чудовий вид на океан, затоку Гуанабара, гори Пан-де-Асукар та два брати, стадіон Маракана та на найдорожчі райони міста – Іпанема, Леблон та Копакабана. Суперником Корковадо за звання головної візитної картки Ріо вважається гора Пан-де-Асукар або Цукрова голова. Піднятися на гору можна канатною дорогою на фунікулері в два етапи. Спочатку на скелю Моро-да-Урка висотою 220 метрів, а потім на вершину Цукрової голови 396 метрів, звідки відкривається чудовий вид на Ріо-де-Жанейро, історію назви якого мені розповів місцевий житель Марсі. River of January. Ріо-де-Жанейро в перекладі означає «Січнева річка». Існує легенда, що місто було названо невірно, тому що португальці не знали, що приплили в затоку, а не річку. А також вони приїхали в січні. Але це тільки легенда. Ріо – це місто дивовижних контрастів. Поруч можуть бути розташовані п'ятизірковий готель та житла найбідніших жителів – фавели. У місті налічується декілька сотень таких фавел, в яких зосереджено близько 20% усього населення. На пляжі Леблон, Іпанема та Копакабана щодня приходять тисячі туристів. Ми відвідали Леблон, який знаходиться в одному з найкрасивіших та найдорожчих районів міста. Назва пляжу походить від імені француза Шарля Леблонда, власника великої рибальської компанії, якому всередині 19 століття і належала ця земельна ділянка. Кафедральний собор Метрополітана, який входить до списку найбільш незвичайних храмів світу, схожий на мексиканську піраміду Майя. Собор вражає не тільки зовнішнім виглядом, але й внутрішнім оздобленням, численними кольоровими вітражами. Ми покидаємо Ріо та вирушаємо до столиці Аргентини – Буенос-Айрес.